Мої вітання, дорогі глядачі. Четвер на календарі 22 вересня. Традиційно у цій порі новини Маньківщини. В студії Анжела Гушан. Які саме події життя Маньківського району будуть висвітлені у сьогоднішньому випуску – далі в анонсі. Рятівників Маньківщини вітали з професійним святом. Чому діти не люблять фізкультуру і як це згодом впливає на їх здоров'я та розвиток – в інтерв'ю з педіатром. На Маньківщині розпочало свою роботу бюро безоплатної правової допомоги для громадян. Ветеран війни та праці іванчанин Степан Єроменко відзначив 95-річний ювілей. Щороку 17 вересня в Україні відзначається День рятівника. Маньківські представники цієї мужньої професії щоденно надають допомогу громадянам і вже багато разів виявляли себе як справжні професіонали в ліквідації надзвичайних ситуацій. З нагоди професійного свята їх привітали представники влади району та селища, відзначивши особливі заслуги кожного з них. І вдень, і вночі. У вихідні та будні вони мусять бути насторожі, адже їх основні завдання – запобігати, рятувати і, звичайно ж, допомагати. Минулої суботи у професійне свято маньківських рятівників не залишили без уваги. Керівництво районного підрозділу та представники влади прийшли привітати, відзначивши особовий склад грамотами та подяками. Шановні колеги, працівники пожежно-рятувальної служби, сердечно вітаю вас з професійним святом, Днем рятівника. В складних умовах сьогодення ви з гідністю виконуєте доручену справу, щодня відстоюючи в різних екстремальних ситуаціях людське життя та народне добро. Тож нехай готовність захищати національне багатство вітчизни ніколи не вичерпується і надихає вас на нові досягнення у благородній і гуманній справі. Спасибі вам за мужність, за невтомну працю, за те, що самовіддано служите своїм співвітчизникам. Щиро бажаю вам щастя, здоров'я, довгих безтурботних років життя, благополуччя в сім'ї. Нехай тиск життєвих негараздів не зламає потяг до добрих вчинків, а людяність і взаємоповага перемагають у несприятливих ситуаціях. Хай ніколи не згасає творча думка та енергія, а Господь Бог оберігає вас від негараздів та небезпек. Ваше професійне свято – це визнання все-таки вашого неоціненного внеску у справу захисту національного багатства та життя людей від пожеж та стихійних лих. Ви щодня перебуваєте на бойовому посту, і хто як не ви, знаєте, як це важко. Хочу побажати, щоб у вашому житті було поменше стихійних лих, побільше радості і свята щодня, а вашим сім'ям родинного затишку, щоб ви були самодостатні, гідної зарплати вам і всього самого найкращого. І хочу за дорученням голови районної ради Вовка Володимира Миколайовича здійснити почесну місію та нагородити грамотами Маньківської районної ради. Грамотою Маньківської районної ради за високий професіоналізм в роботі, зразкове виконання службових обов'язків, досягнення та показники у службовій діяльності нагороджується Смілянець Микола Миколайович. Служу українському народу. За дорученням селищного голови Маньківки, за дорученням депутатського корпусу, виконавчого комітету, хочу від свого імені також привітати вас з вашим святом, побажати вам насамперед, вам і вашим сім'ям здоров'я, миру, достатку, вам натхнення у вашій нелегкій, але почесній праці, щоб ви завжди працювали на благо народу України і за це мали достойну відплату від народу. І також за дорученням голови хочу нагородити грамотою Маньківської селищної ради за високий професіоналізм у роботі, зразкове виконання службових обов'язків, досягнення високих показників у службовій діяльності, високі моральні риси характеру та у зв'язку з відзначенням професійного свята Арефія Тараса Валерійовича. Українському народу. Також хочу вас всіх привітати із нашим професійним святом, побажати вам всім міцного здоров'я, терпіння вам та вашим родинам. Також побажати, як уже й бажали, високих заробітних плат, те, що завжди й чекаємо. І всього самого вам, самого найкращого. І з нагоди свята хочу також зачитати вам наказ. Наказ номер 58 від 16 вересня 2016 року про заохочення особового складу з нагоди Дня рятівника та 20-річчя ДСНС.
наказую нагородити грамотою Маньківського районного сектору УДСНС Черкаської області Кривошею Романа Сергійовича. Служу українському народу. Попри ризик та небезпеку, надзвичайники борються за чужі життя. І роблять це різними, подекуди дуже небезпечними способами. Вступають у двобій із вогнем, рятують людей на воді, воюють зі стихійними лихами, знешкоджують боєприпаси та вирізають із автівок потерпілих у ДТП. І це не весь перелік того, чим доводиться займатися ДСНСникам. Та про свій вибір професії кажуть, жодного разу не пошкодували. Ще з самого дитинства мені сподобалася ця професія. Я бачив, як люди тут працюють, вони роблять благородну справу для людства. Мені все подобається, хоч робота наша і важка, небезпечна, але колектив злагоджений, всі в нас професіонали і вміють виконувати свою роботу. Дуже добре, що є старші колеги, які пропрацювали тут уже дуже велику кількість часу, мають за спиною великий досвід роботи і можуть допомогти, щось підказати. Не случайних людей у цій нашій праці не буває. Так случилося в житті, що з цією професією я ще зіткнувся в свій час у молоді роки, коли служив в армії. Так вийшло, що життя і доля закинула віддати свій долг на Чорнобильській атомній електростанції разом з пожежною частиною. Так що я вже побачив, що за служба, що за робота. І в хлопців, як би сказати, строкової служби, і гражданські були. Так що мужня робота достойна, як би сказати, достойна мужних людей. В цей день хочу привітати всіх своїх співробітників, також колег по всіх районних відділах з цим святом, побажати їм крепкого здоров'я, сімейного благополуччя, щоб вони, як би сказати, поважали один одного працівників. Да, сухих рукавів, достойні зарплати і всього самого найкращого. З нагоди професійного свята до Дня рятівника та до 20-ї річниці служби ДСНС хотілося привітати від імені районної державної адміністрації весь особовий склад Маньківського районного сектору управління та 4-й ДПРП з професійним святом, побажати їм наснаги, здоров'я, витримки в першу чергу та відповідальних дій, тому що робота дійсно у них відповідальна, вона небезпечна, тому я бажаю їм основне – це збереження свого здоров'я і допомога людям для збереження їхнього ж власного здоров'я. Проводячи профілактичні медичні огляди, лікарі констатують, що щороку відсоток хворих дітей шкільного віку зростає. Яка ж причина? Звичайно, забруднена екологія та неправильне харчування не сприяють здоровому розвитку. Але перше, на що звертають увагу медики – це низька зацікавленість дітей у спортивних заняттях та нелюбов до фізкультури в школі. У нинішній час така рідкість побачити підлітків з м'ячем чи тенісною ракеткою – комп'ютер та телевізор нині цікавлять їх набагато більше. Спостерігаючи у своїй професійній діяльності за тим, наскільки школярі стали кволими і хворобливими, педіатри застерігають від малорухливого способу життя та наголошують – фізкультура і загартування мають бути пріоритетом у вихованні підлітків. Шановні батьки, сьогодні ми поговоримо про здоров'я наших дітей. По даним поглиблених медичних оглядів, 60% дітей являються хворими. Які ж це захворювання? Це насамперед захворювання шлунку, шлунково-кишкового тракту, захворювання обміну речовин, тобто ожиріння, збільшення щитовидної залози, потім захворювання нервової системи.
психічні захворювання. От. І особливо мене хвилює захворювання кістково-м'язової системи. Кожний шоста дитина страждає відхиленням кістково-м'язової системи. А саме, це сколіози, порушення постави, плоскоступня, деформації різні, деформація грудної клітини, деформація ніг. Все це пов'язано з тим, що наші діти знаходяться в школі 5-8, а то й більше годин. Крім цього, вони ведуть неподвижний спосіб життя, малорухливі. Після школи діти йдуть на гуртки, малювати, в школу мистецтв. Там вони також ведуть сидячий спосіб життя. Приходячи додому, дитина на швидку приймає їжу і знову ж сідає за уроки, де проводиться підготовка до навчання. Таким чином, дитина мало рухається, немає ігор, не буває на свіжому повітрі. В результаті багато захворювань в дитячому віці. Французький лікар Труссо писав, що рух за своєю дією може замінити будь-які ліки, але всі ліки у світі не можуть замінити рух. Як мінімум, варто робити зранку зарядку. Дітей у школі мала б надихати фізкультура, а вчителі на своїх уроках робити все можливе, аби їх учні зрозуміли, наскільки добре бути сильним, загартованим, підтягнутим. Хоча й не всі дітлахи розділяють радість від спортивних тренувань, та все ж є серед маньківських школярів і шанувальники спорту. Я люблю фізкультуру за те, що там можна футбол, волейбол, баскетбол грати, зарядку робити, можна побігати. І це мій найлюбліший урок. Взагалі, треба займатися спортом сильним і здоровим. Я люблю фізкультуру. Там можна робити зарядку, можна грати в футбол. Фізкультура – це мій найулюбленіший урок. Я люблю фізкультуру. Там можна і пограти в ігри, зарядку робити. Це мій найулюбленіший урок. Там весело дуже. І спорт – це здоров'я. Отож, батькам, як наголошують працівники медицини, варто пам'ятати істину. Аби нащадки були здоровими, їх необхідно залучати до занять фізкультурою. Власним прикладом показати важливість активного способу життя. Адже здорові діти – здорова майбутня нація українців. Тому я хотів би порадити батькам. Більше бувайте на свіжому повітрі, відпочивайте. Рухливі ігри у дітей, екскурсії. І потрібно, щоб діти обов'язково вранці робили фіззарядку. У школах повинні бути фізкульт-хвилинки проводитись. Обов'язкове повинне бути заняття фізкультурою. Не потрібно клянчити у лікарів довідки про звільнення від фізкультури. Навпаки, треба більше завантажувати дітей, щоб вони зміцнювали серцево-судинну систему, м'язи. От, кожен день старались займатися спортом. А заняття фізкультурою повинні бути щоденні, а не так, як в нас проводиться два рази в тиждень. Тому раджу батькам ще раз більше уваги приділяти фізичному стану дітей. А якщо діти у нас такі ослаблені, кволі, звичайно, вони не можуть піднятися на перекладині, вони не можуть носити рюкзак або портфель. Це все для них тяжко і це непосильно.
14 вересня фахівці Маньківського районного центру зайнятості спільно з військовим комісаром провели інформаційний семінар для демобілізованих учасників АТО, котрі на даний час перебувають у пошуку роботи. В ході заходу присутніх ознайомили з актуальними вакансіями та повідомили про послуги служби зайнятості. Серед них – можливість пройти навчання для підвищення кваліфікації чи здобуття нової професії за рахунок центру зайнятості, участь у громадських роботах тимчасового характеру, підготовка та написання резюме. Під час зустрічі з військовослужбовцями акцентували увагу на нововведеннях щодо додаткових гарантій при працевлаштуванні учасників АТО та можливості безкоштовного онлайн-навчання англійської мови завдяки соціальному проєкту «Lingua Skills». Крім того, військовий комісар Олексій Оздрик детально ознайомив учасників семінару з умовами проходження військової служби за контрактом та соціальними пільгами, що передбачені державою. Не оминув увагою і тему грошового забезпечення військовослужбовців, котре значно зросло з початку року. Допоміг Олексій Валентинович і одному з безробітних учасників АТО вирішити питання щодо одержання довідки про грошове забезпечення. Сам захід пройшов у формі конструктивного діалогу, під час якого на кожне наболі ціле питання були дані вичерпні відповіді. З 1 вересня у всіх районах та містах України розпочали надавати послуги понад 4 сотні бюро правової допомоги. Як повідомляється на сайті Координаційного центру з надання відповідних послуг, відтепер кожен мешканець територіальної громади зможе отримати безкоштовні консультації з правових питань та скористатися електронними сервісами Мін'юсту. Запрацювало таке бюро і на Маньківщині. Бюро правової допомоги – це всеукраїнська мережа точок доступу до безоплатної правової допомоги. Зокрема, й активного поширення правової інформації та доступу до правових консультацій на рівні територіальних громад. Як зазначається, діяльність такого бюро передусім буде спрямована на підвищення правової грамотності мешканців сільської місцевості та малих міст. До того ж, як пояснила виконуюча обов'язки начальника відділу Маньківського бюро правової допомоги Ірина Миронюк, отримання юридичних консультацій допомагатиме пересічним громадянам використовувати правові інструменти для вирішення своїх життєвих питань замість уже так звичних корупційних практик. Звернувшись до бюро, кожен мешканець територіальної громади зможе отримати безкоштовні консультації з правових питань та скористатися електронними сервісами Міністерства юстиції України. Основними завданнями бюро правової допомоги є правопросвітництво на територіальних громадах, надання безоплатної первинної правової допомоги, правової консультації та правової інформації, забезпечення доступу до безоплатної вторинної правової допомоги, представництво інтересів у суді вразливих категорій громадян та забезпечення доступу до електронних сервісів Міністерства юстиції України. На практиці це означає, що кожен, хто звернеться до бюро за правовою допомогою, її отримає. Крім того, клієнти матимуть змогу через бюро отримати її адвокатські послуги у разі, коли це необхідно, і у випадках належності до визначених Законом України про безоплатну правову допомогу категорій осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Наша адреса – Черкаська область, селище міського типу Маньківка, вулиця Зоряна, 8. Крім того, користуючись нагодою, хочу довести до відома громадян інформацію про запровадження пілотного проєкту Міністерства юстиції України. З метою забезпечення доступності, а також підвищення якості надання адміністративних послуг у сфері державної реєстрації громадських формувань, Міністерством юстиції України видано наказ від 17 червня 2016 року номер 1717/5 про запровадження пілотного проєкту у сфері державної реєстрації громадських формувань, відповідно до якого запроваджується пілотний проєкт в частині забезпечення прийняття та видачі документів під час державної реєстрації громадських формувань. Так, пілотним проєктом передбачено, що подати документи для державної реєстрації громадського формування можна буде не лише до територіального органу Міністерства юстиції України і центрів надання адміністративних послуг, а й до місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Уманський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги знаходиться за адресою місто Умань, вулиця Європейська, 31, телефон 325-33.
У свій час зовсім молодим хлопцем він зазнав лиха війни. Пройшов фронтовими дорогами від самого початку і до великої перемоги. Бачив смерті побратимів та мало не потрапив у полон до гітлерівців. Маючи неймовірну силу волі та жагу до життя, переживши чимало важких моментів, вистояв наперекір усьому. Цілеспрямована і совісна людина, вірний друг, чоловік та батько. Саме такими словами характеризують сьогодні іванчани свого земляка Єроменка Степана Григоровича. Цими днями він відзначив свій 95-річний ювілей. Зробити приємне, подякувати за всі заслуги, які має і перед батьківщиною, і перед рідним селом та близькими, рідні друзі та односельчани влаштували 18 вересня для ювіляра феєричне свято. У свої такі поважні роки досі бадьорий, енергійний і усміхнений. Минулої суботи іванчанин Степан Єроменко зустрічав численних гостей, які прийшли привітати ювіляра з 95-річчям. Діти та онуки, друзі, колишні колеги по роботі з букетами квітів і дарунками не шкодували цього дня для іменинника найтепліших слів вітань та подяки. Розумний, турботливий, добре сміливий, пишаюсь тобою, мій любий дідусь, усміхнений завжди, веселий, щасливий, і я неодмінно у тебе навчусь. Ти знаєш мої таємниці, секрети, завжди допоможеш цілити мій дух. Новини всі знаєш, читаєш газети, ти вірний, надійний і відданий друг. Сьогодні, у ювілейний день народження, Степан Григорович не стримує сліз радості від такого приємного сюрпризу. Стільки друзів і знайомих завітали до нього, каже, все життя промайнуло перед очима. Згадалось, як колись молодим хлопцем потрапив на фронт, які міста звільняв, які труднощі доводилося пережити. І як потім, після перемоги, повернувся до рідного села та пішов працювати на цукровий завод. Саме там він і пропрацював до самої пенсії. Я воював на второму українському і третьому українському, двох фронтах. От. Пройшли ми Україну, Басарабію, Румінію, Чехословакії, був в Югославії, був і пройшов я Венгрію, і в кінці війни пройшли Австрію. Остановились ми, бо кончилась війна, у Грацтвайні, город Австрії. Після війни я демобілізувався, от, пішов в завод, в гараж, от, і там я проробив і шофером, і мотористом, автослюсаром, от, до пенсії пішли. Женився, мав я два сини і дочку, троє діток. Жінка померла в 90-му році, а зараз я живу, як ви мене бачите, сам живу. От. Ну, скільки Бог дасть віку, то буду жити. Добре пам'ятають заслуги Степана Григоровича його односельчани та відзначають – це людина надзвичайно совісна і відкрита до оточуючих. А його добре серце, мабуть, своїм теплом може зігріти все і всіх навколо. Іванчани пишаються своїм земляком. Сьогодні, на жаль, він єдиний ветеран Другої світової в селі. Сьогодні в нашому селі свято, сьогодні в нашого односельчанина Яременка Степана Григоровича день народження. Йому виповнилося 95 років. Це один єдиний ветеран, який залишився із тих багатьох, які боронили нашу землю від фашистів. Він дуже активний, дуже доброзичливий, порядна людина. Ми гордимося тим, що такий ветеран живе в нашому селі. Жодне свято не проходить без Степана Григоровича. Він надзвичайно часто відвідує нашу сільську раду. Надзвичайно доброзичлива і порядна людина. Все життя він пропрацював на цукровому заводі. Ви знаєте, про таких людей, як Степан Григорович, говорять, що він дійсно робив добро людям. Ветеран і нині непосидючий. Веселої вдачі, любить пожартувати та вражає усіх своїм оптимізмом. Як іванчани, так і рідні відзначають,
Із Степаном Григоровичем можна поспілкуватися на різноманітні теми. А ще у свої 95 він і досі сідає за кермо свого старенького москвича. Та й взагалі має золоті руки. Все життя, окрім основної професії, займався ремонтом автомобілів. І сьогодні до нього звертаються за порадою. А ще за активну життєву позицію та відповідальність йому було доручено очолити ветеранську організацію у селі Іваньки, якою він опікувався довгих 25 років. Єроменко Степан Григорович – це найстарший голова первинної ветеранської організації працівників цукрозаводу. Вся ветеранська організація, члени президії дуже його поважають, люблять. Це енергійний, цілеспрямований, розумний дуже чоловік, з яким можна поговорити на любу тему. І от сьогодні, зустрічаючи його такий 95-річний славний ювілей, мені хочеться від усієї громади Маньківщини побажати цьому ветерану Великої Вітчизняної війни, ветерану праці, самого основного – це міцного-міцного здоров'я, щастя в його житті, достатку, поваги від дітей, онуків. І щоб цей ветеран, який очолює нашу ветеранську організацію, уже 5 разів його обирають, 20 років, щоб він ще довго-довго був з нами. І ми разом з усіма зустріли славний його столічний ювілей. Він нас виховав трьох дітей. Він у нас був прикладом у сім'ї, він дуже помагав, поважав маму, він помагав нам у сім'ї, помагав, мамі помагав. Трудні тоді часи такі були. Ну що ж, слава Богу, що він дожив до цих годів, що ми до нього їздимо, ми відвідуємо його. І він, слава Богу, дожив. У мене батько трудолюбимий. Я б хотіла, щоб мої діти послідували, да? Послідували дідуся в хорошому. В нього все хороше можна взяти. Ювілейний день народження відзначила цими днями і начальник відділу культури Маньківської райдержадміністрації Людмила Фітенко. Аби привітати свого керівника, до школи мистецтв з усього району з'їхалися працівники культури, організувавши для винуватиці свята справжню концертну програму. Святково вбрана сцена, запашний коровай для ювілярки, вірші, оди та пісні. Так працівники культури Маньківщини віншують свого невтомного, енергійного та неординарного керівника, котра до того ж у цьому році відзначає ще й 30-річчя своєї професійної діяльності. З самого дитинства наша іменинниця мріяла про сцену. Своїм співом хотіла приносити землякам радість і задоволення. Милозвучний і чарівний голос їй дав Бог і мама, яка все життя також дуже гарно співала. Цю стежину, яка протяглася від батьківського дому, впродовж всього життя ювілярка обрала свідомо. І впевнено йшла нею, жодного разу не пошкодувавши про свій вибір. І от я для себе, і для вас, і всім разом, уже хвалити Бога на професійній ниві, у цьому році виповнилося 30 років, які я присвятила культурі. Приємно здивована таким сюрпризом, розчулена і вражена увагою своїх підлеглих, Людмила Васильівна Фітенко не могла стримати сліз. Стільки приємних слів, подяки і щирих побажань линуло цього дня на її адресу. А всі, хто долучився святкового дня 20 вересня до організації та відзначення на сцені дитячої школи мистецтв ювілею відданого своїй справі керівника, твердо переконані, Людмила Фітенко того заслуговує. Адже, кажуть, вона настільки розуміє культуру зсередини, що будь-яке питання, за котре береться, може вирішити і владнати безперешкодно. Шановна дорога Людмила Васильівна, від колективу, нині діючого колективу Маньківської дитячої школи мистецтв, із великою шаною і повагою прийміть вітання з вашим. Це ще незначний ювілей. Всі основні ювілеї у вас ще попереду, і ми бажаємо вам усі їх зустріти в гарному настрої, в гарному здоров'ї. А сьогоднішнім ювілеєм хочемо привітати від імені школи квітами і дарунком від дуету «Кумбая».
Спасибі, хлопчики. Спасибі всьому колективу дитячої школи мистецтв. І я хочу сказати, що цей колектив, ну, напевно, що кращий в області. Кращий в області своїми здобутками. І саме основне тим, що в жодній школі мистецтв немає такого добірного, такої добірної структури. І музичний відділ, і хореографічний відділ, і саме основне – відділ образотворчого мистецтва, який не виведений в єдиний ранг у художню школу. І це все Маньківська дитяча школа мистецтв. Сюжет про відзначення ювілейного дня народження начальника відділу культури райдержадміністрації Людмили Фітенко ви, шановні глядачі, зможете подивитися вже у наступному випуску новин Маньківщини. Не пропустіть, буде цікаво. А наразі це вся інформація, шановні глядачі. Сьогоднішній випуск новини Маньківщини ви маєте змогу переглянути у повторі в п'ятницю о 9 ранку та о 19.30 в вечірньому ефірі, а також на нашому офіційному сайті jasmin.tv. Залишайтеся з телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті буде побільше позитивних новин. На все добре!